Як ви ставитеся до твердження, що якщо ти не в ЗСУ, то ти маєш бути для ЗСУ? ЗСУ працює, нам треба працювати тут, щоб допомагати їм тим або іншим. А саме, наприклад, донатити, волонтерити, допомагати іншим пострадавшим тут від атак. Тому так. Так, я волонтер. Я допомагаю в фонді «Вільні», допомагав і допомагаю зараз, тому це досить важлива така тема. Всі так, ми так живемо зараз. Якщо не можеш в ЗСУ, допомагай, чим можеш. А чим ви допомагаєте? Можливо, донати? І донати, і трошки волонтеримо, і трошки віддаємо щось, що як можемо. Ну, тому що вони нас захищають. Без них ми б вже були маріонеткою Росії. А скажіть, будь ласка, чи робите донати? Я поки не повнолітній, ніде не заробляю, тому не роблю, але мої батьки роблять так. А допомагаєте? Можливо, волонтерите? Так. Ну, я не місцевий, але ну, ми іноді робимо певні закупівлі і приносимо, у нас там збирають, і ми приносимо якби з батьками. Чи робите донати, як часто? Так, роблю раз на місяць, коли отримую зарплатню. Але мої друзі, багато хто з них волонтерять, в'яжуть сітки, допомагають в волонтерських штабах, розгружають машини, тобто так, я знаю таких людей. Так, я волонтер і доначу. Треба побільше сили, щоб укріпити армію. Ми всі маємо допомагати Збройним силам, навіть якщо ми не зможемо бути на нулі.